коли прийшов сюди, я не вірив, що це мій дім. І зараз не вірю, що це мій дім. От моя спальня. Це батьків кімната. Маму ранила в живот и в ногу. Они сейчас урекают. И я не знаю, как им помочь. Не плачь. Плачь, мама, все будет добро. Не плачь. Все будет добро.